Мобільні групи громадянської мережі «Опора» слідкували за перебігом голосування у Лановецькій та Зборівській ОТГ. Четверо короткотермінових спостерігачів моніторили порушення на виборчих дільницях в усіх громадах. Були зафіксовані спроби членів комісії надати виборцю виборчий бюлетень без пред'явлення паспорта. На жаль, на зауваження та наших спостерігачів такі дії продовжувались. Так, наприклад, в селі Ярчівці Зборівського району зафіксовані випадки видачі бюлетені особам, які не пред'явили відповідного документа. Спостерігачі звернулися в поліцію і буде проводитись розслідування щодо цього випадку. Крім того, спостерігачі «Опори» зафіксували порушення строків ведення агітації у Зборівській та Лановецькій ОТГ. У день виборів у Хоросткові виявили факт роздачі газет з агітаційними матеріалами. З цього приводу представники «Опори» звернулися до правоохоронних органів. Дещо вагомішим порушенням в день виборів був інший інцидент. При транспортуванні документів у територіальні виборчі комісії протоколи з підрахунком голосів були запаковані неналежним чином. Порушення зафіксували у Зборівській ОТГ. Вільні спостерігачі надіслали нашим журналістам фото і відеопідтвердження порушень у Ланівцях, на яких видно, що на виборчих дільницях люди заходили в кабінки по двоє. Також у Ланівцях виборці отримували смс-повідомлення, у яких йшлося про грошову винагороду за голос. До працівників поліції було більше 10 звернень, але ці звернення не були, скажімо, такого серйозного характеру. Вони стосувалися десь порушення агітаційної матеріалів, незаконно там розклеєних чи незаконно, які роздавали без, скажімо так, без кількості тиражу вказаних, чи де саме вони публікувалися. Були звернення про те, що приходили смс-повідомлення, нібито там людям платять гроші, проте більшість цих повідомлень не знайшли свого підтвердження. Значить, загалом зареєстровано 7 повідомлень в журнал про скоєні злочини та правопорушення, але за цими фактами не порушено жодного кримінального провадження. Спостерігачі зазначають, що певні порушення були зумовлені некомпетентністю членів виборчих комісій. На жаль, зберігається тенденція певної некомпетентності членів виборчих комісій, коли вважається, що видача, наприклад, бюлетеня без пред'явлення паспорта, це не є грубим порушенням. Проте це такі факти, такі дії мають ознаки кримінального правопорушення. Порушення, зафіксовані 29 жовтня на виборчих дільницях Тернопільщини, незначні, тож на результати виборів не вплинуть, кажуть в громадянській мережі «Опора». Юлія Валах, Юрій Багрій, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.